Сьогодні думки вголос у славному княжому місті Теребовлі. Про те, чим живе районний центр, а також які проблеми у його жителів, а також здобутки, зараз дізнаємось. Проблеми у нас з роботою. От з роботою у нас сильні проблеми. У нас роботи немає. Не тільки що відправили на біржу, я йду з біржі. От чим проблема. На роботу, на літо дають роботу, а на зиму бах і увольняють на біржу. Так неправильно роблять. Але що ми зробимо? Мусимо терпіти те, як воно є, і куди ми сидимо. Якісь будете шукати виходи з ситуації, може десь до Тернополя спробуєте? Я знаю, що в Тернополі предлагають роботу, але треба себе добирати, як не як, то кожен божий день треба себе добирати. Але що зробити? То не тільки у вас, напевно, така проблема, взагалі з працевлаштуванням тут важко. Дуже, дуже важко. Що важко, то важко. То сильно важко. Особливо в зимі то є страх. Що в нас є. Ще в літі ще можна сімріти, бо в літі можна і так знайти роботу, можна десь щось. Якісь будівельні роботи? Так, на будівельні роботи. А в зимі у нас, каже, отак люди. І бідують, а що ми зробимо? Так виживають, отак з такої біди. Теребовля місто гарне. Що я можу сказати? Є в нас училище культосвітнє. Я знаю, що я ще можу сказати. А загалом... Студенти багато в нас вчаться. А так, я жаль, що... Що вас хвилювало останнім часом? Можливо, події якісь у державі або взагалі в місцевому житті? Ой, тут навіть не можу сказати, що то хвилює. Ціни, подорожання, зарплата мала, пенсія мала. Платити багато за газ, за світло. Нема пільгів ніяких, нічого. Може, буде краще, коли треба надіятися на все. Я знаю, як то воно буде. Наше місто живе як? Ну так, скромно. От. Так, зрозуміло, що людям дуже мало не вистачає, кому особливо пенсії на продукти, на то, все подорожчало, ціни великі піднялися. І живемо надією, що буде краще. Що ж більше? Те, що в державі відбувається, те і тут. Ну так. Так, переважно. Бачимо дуже гарне ваше містечко. Багато туристів приїжджає до вас. Приїжджають особливо. Поляки приїжджають. Ну, приїжджають. Йогослави, і чехи. От, бо я тим більше польську мову добре знаю. Я буває, що спілкуюся з ними. Питаю, як вони там живуть, як ми тут живемо, вони цікавляться. Та й так. Якийсь має місто від того заробіток? Ну, я не знаю, я не вникав в такі питання. Чи... Ну, але має якісь прибутки, щось купляють, щось то, якісь сувеніри на пам'ять, я думаю. У нас багато є магазинів, що виготовляють сувеніри, продають. Чим живе твоє місто? Загалом ти навчаєшся, розкажи трошки про себе. Я дуже добре тут. Я навчаюся в другій школі, в 6-му Б-класі. Угу. Мені 11 років і це моя бабуся. Угу. Скажи, які останні події в житті твого міста, можливо, в школі тебе щось схвилювало? Що відбувається зараз у вас цікавого? Ну, ми нас виховна, ми багато говоримо про війну. Ну, і мені цікаво знати, що там робиться на Сході. Ну, я хочу, щоб Україна перемогла і не було в неї війни. Трохи скучно ми тут живемо. Зараз в основному вже студенти навчаються в нас в культосвітньому училищі. Вони такого шуму трохи тут роблять, тому що тут і танці, і концерти. Футбол в неділю в нас був. А так... Трохи скучно, насправді. Ясно. Які проблеми взагалом, може, не тільки в житті міста, а ну, загалом, що тут не вистачає? Тут не вистачає в нас якихось кав'ярень, швидше за все, немає куди подітися молоді в холодну пору року. Літом можна на шашлик вийти, щось таке, а в холодну дуже проблематично. Не у всіх є автомобіль, щоб кудись поїхати. На місті практично немає, а якщо є, то там і алкоголь розпивають, і може все погано закінчитись, тому краще. Тобто потрібно більше таких розважальних закладів і заходів проводити? Так, але якось, щоб хтось це теж контролював, бо але з алкоголем не все погано закінчується.
Ну, то, що все. Так, основного такого, щоб щось нове, то нема. Угу. Все по-старому. А які проблеми? Де, в місті? Так. Ну, та паливо працює. Та ніби таких проблем страшних нема. Та проблем нема. Немає. Все добре. Так. Ну, а все чудово. А це вже в місті які заходи відбуваються? Які заходи? Щось цікавеньке? Ні? Це немає. Та вроді нічого такого. Ми обслуговуємо котельну. Як зараз? Все нормально. Заготовлюємо патички. Маєте багато роботи? Заготовляємо дрова. Заготовляємо дрова, щоб опалювати котельні. Та й таке. Зараз більше на дрова переходять, так, люди? Ну, то переходять на дрова. Ну, і ми так само. Альтернативне опалення. Газу так не дають, а мусимо опалювати. Газ дорогий, ні? Газ дорогий. Дорогий газ. Ну, і ми заготовляємо. Заготовляєте? Так. Ага. Ну, роботи багато, кажете? Є. Багато роботи. Кожен день 8 місяців. А на нічого того сезону потім вже не буде так багато? Сезону і на літо може бути. На літі робота є, і в зимі робота є. У нас і літом є робота. У вас круглий. Так. Літі ремонт і то все. Якось заробляєте, так? З роботою, вас сказали, тут тяжко, так? З роботою тяжко. З роботою тяжко, бо немає організацій таких, щоб є, дуже мало таке, щоб робити. Проблеми в нас є. По кругу. По-перше, проблема то є наша влада. По-друге, в Теребовлі проблем дуже багато проблем невирішених. По-перше, дороги. По-друге, освітлення. Розважальних закладів взагалі, можна сказати, в Теребовлі. Молоді немає де дітися. Такі в нас. Угу, розуміло. А щось з позитивного? З позитивного навіть не знаю, що сказати. Ну, туристи приїжджають до вас, зараз може менше вже, але все ж таки. Ну, трошки нас крапость, нас, що туристи приїжджають, так. Трохи ще є від стадіон, футболи. Mm-hmm. Що хоч спортивні події? Спортивні події, так. Ну, з роботою в нас тяжко, звичайно. До Тернополя люди їздять, так? В більшості наші люди більше їздять за кордон. Ну і бізнесмени, а так, ну, хто там магазини, так. Ну, сільське господарство ще. Угу. Так з роботою взагалі на Теребовлі тяжко. У нас немає великих підприємств, як колись були там, наприклад, взуттєва фабрика, ланкова фабрика, консервний завод, цей маслозавод. Раніше було багато робочих місць, тепер, звичайно, з тим проблема. Більшість молодь наша виїжджає за кордон. От скільки моїх знайомих багато повиїжджали за кордон. Бо так у нас без закордону тяжко би було вижити. Теребовля – це дуже гарне місто і в ньому проводиться дуже проводиться багато гарних концертів. Недавно проводився концерт до Дня культури. І я приймала також там участь, також проводилося концерт до вшанування солдатів АТО, також дуже гарний був концерт. І в Теребовлі немає таких розваг, як в Тернополі, ну хіба що в школі там різні дискотеки, але б хотілося, щоб робили якісь такі розваги, знаєте, для підлітків, щоб вони могли собі розважитися. Але надіємося, що впереді все буде гарно і Теребовля ще більше процвіте, і все буде гарно. Я навчаюся в школі, Теребовлянській школі номер 2, 11 клас. Ну, я брала участь в X-Factor, але, на жаль, я далі не прийшла. Я була перед суддями, ну, мені сказали мій вердикт, ну, сказали, що ще трішки замаленька, і щоб я прийшла ніби на другий рік. Але я буду старатися, буду буду вдосконалюватися і надіюся, що в мене ще все вийде. А можете щось нам заспівати хоча б коротенько? Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда. Браво!